Сміття, благоустрій та наркотики. Про це говорили під час сільських зборів, які в Великих Лучках у селі, де живе 10 тисяч населення, провели цієї неділі. Причини спонукали зібрати сьогоднішні збори загальносільські. Це однозначно проблема серед молоді, це вживання наркотичних речовин, неоплата за мусор сільських жителів, це трошки менше, як пів села, не платить за послугу АВЕ, ну і зміни трошки у планах по благоустрою. Хотілося людям донести, що люди добрі. Нам треба трошки змінювати спочатку себе, а потім уже десь нарікати на владу і нарікати на те, що щось недобре. Ну, прибрати, думаю, свою територію, викопати ярок може будь-який громадянин. Ярослав Чоп оголосив, будівельні роботи за межами дворогосподарства без погодження сільською радою надалі проводити заборонено. Про чистоту населеного пункту потрібно дбати і його мешканцям. В разі захаращення території штрафуватимуть. Весь будівельний матеріал, щебінь і так далі, сміття, пісок, рінча на вулиці за межами яркової канали тримати не можна. Буде попередження, після попередження буде штраф 1270 гривень, після того буде або вивіз, або суд. Сільський голова каже, протягом останніх тижнів чув нарікання на нерегулярний вивіз сміття. Одна з причин – велика заборгованість. Є велика заборгованість нашого села за послугу вивозу сміття. Ну, то не лише нашого, то в загальному по районі. Коли ми починали цю роботу з населенням, була заборгованість 87-90% за вивіз сміття. На даний момент вона знизилася, становить 45-50%, але і так велика. Є дворогосподарства, які боргують 1200, 1300, 1400 гривень. У жителів виникало чимало питань, які, на їх думку, потребують негайного вирішення – традиційне питання ремонту доріг. Я так розумію, що ви хочете, щоб було однаково всюди, щоб були і тротуари, і дорога однакова. От, може, і люди помогли б, якби так було. Треба довір'я людей, ну хоча б одну вулицю зробити. Хотілося б трошки, звичайно, щоб держава допомагала нам у цьому плані, саме якимось ремонтом доріг, бо тому що бюджет села у 3,2 мільйони, найбільшого села в Закарпатті, не дозволяє здійснювати капітальний ремонт усіх необхідних вулиць комунальних. Причому, що сюди вже включена і десь апарат сільської ради видатки. Наразі проводиться тендер на капітальний ремонт дороги Гать Великі Лучки. Кошти на ремонт виділить Кабмін. Порушили селяни питання крадіжок врожаю з наділів, прочистки ливневих каналізацій та не тільки. Скільки коштував ремонт інтер'єру сільської ради? Ремонт інтер'єру сільської ради коштував 260 тисяч гривень. Хорошо, кого вам дозвіл такі гроші наші використовувати? Сесія сільської ради. Так, друге питання. Яку ви маєте заробітну плату? 7200 гривень. Хорошо, які премії ви собі нарахували? Це з премію. 5400 оклет, і премію мав 7200 на руки. Ремонт кривші. Ну? Проект 460 тисяч гривень, кошторисна вартість зменшена на 120 тисяч за рахунок того, що не поставилося цей, як його, драбина наверх. Кажи, може. Голову села, що він зробив? Правильно, що він зробив для села, не для себе, для села. Сільський голова одразу спростував закиди опонентів про те, що нібито бюджет села складає більше 7 мільйонів. Наповнення бюджету на даний момент вирівнювалося за рахунок оренди землі і так далі. Загальний бюджет села 3,2 мільйони гривень. Відкуль 7. Щодо ділянки в центрі села, то там встановлять дитячий майданчик. Наразі вже готується проектна документація. Пояснив Ярослав Чоп і те, чому розірвали попередній договір оренди на цю ділянку. Слава Богу, щось ми зупинили. Договір оренди, який там діяв. І рішення прийнято у грудню місяцю по дитячому майданчику. І кіби як, кіби щось тут не робило, якби докіль я на тій посаді, докіль я у кабінеті сільського голови, я не дозволю, щобися людям обкурені, обнюхані, мішали молити по молитовних домах. Тим більше я не дозволю, аби продавали траву і наркоту по школі. Не може такого бути, що аби пару чоловік держали у страхові у шотких людей.
Сільський голова визнає, проблеми з вживанням та розповсюдженням наркотичних речовин в селі є, очевидно, як і в інших населених пунктах. Сільська рада Великих Лучок наразі активно співпрацює з поліцією. Громадське формування, депутати та виконком намагаються в межах норм чинного законодавства протидіяти цим злочинам. Щодо інших питань, які піднімали на зборах, то їх також розглядатимуть в міру можливостей та законодавства. Треба такі зібрання, щоб люди могли наболівшої собі щось попитатися, розузнати, що як і висловити свої наболівші питання. Усім угодити зразу не можна, і всі питання, як це говорить, то не так, що сказав і зробив, бо все зразу не можна то все зробити, а він старається, що може.